це не буде продуктивно з точки зору того, що вплив України, наприклад, на певні події в Російській Федерації зменшиться. Що я маю на увазі? Насправді у нас є енна кількість питань, наприклад, пов'язані з правами наших громадян, наприклад, в Криму. І не лише в Криму. Якщо, наприклад, ми розриваємо дипломатичні стосунки з Російською Федерацією, потенційно це означає, що ми закриваємо наші дипломатичні установи, ми припиняємо будь-які контакти, ми починаємо діяти через посередників. Свого часу так робила Грузія, вона розривала дипломатичні стосунки з Російською Федерацією і далі контактували через швейцарське посольство. Тобто створювався зайвий посередник. Зараз ви знаєте, що Грузія, вона відновила дипломатичні стосунки з Російською Федерацією. Чому? Тому що вони зрозуміли, що комплекс проблем від прав людей до економіки вирішувати через посередника немає сенсу. І, знов таки, якоїсь, скажімо так, плюсів нам в контексті нашої позиції через розрив дипломатичних стосунків з Російською Федерацією ми не отримуємо. Тому я вважаю, що в даному контексті, тим паче дивлячись на приклади Грузії тієї ж, краще нам не розривати дипломатичні стосунки, а пробувати використовувати в тому числі ті інструменти, які є, в тому числі дипломатичні інструменти, тому що не секрет, що українські дипломати тим самим можуть можливість, наприклад, проходити у в'язниці, як дипломатичні представники, вони можуть робити певні запити до російської влади. Тобто це більшою мірою допомагає нам впливати на певні процеси в Росії.